У тестовому режимі розпочалось платне паркування на окремих місцях в Ужгороді. Всього 175 паркомісць, а також 18 безкоштовних для людей з інвалідністю. Головною метою створення платних паркомісць на вулицях міста Ужгорода – це було наведення порядку на вулицях нашого міста. Як ви бачите, зараз місто перенасичене автомобілями, неможливо ніде нормально запаркуватись, особливо центр міста просто переповнений автомобілями. В зв'язку з цим було прийнято рішення ініціювати процедуру створення платних паркомісць на вулиці міста. Наразі платне паркування здійснюється на трьох локаціях – проспект Свободи та вулиці Олександра Файденця та Льва Толстого. Через два тижні буде конкурс на додаткові 400 паркомісць. На період тестового режиму можна розраховуватись двома способами. Перший шлях – це внесення готівки у спеціальний купюроприймач. Другий шлях – це QR-код у платіжній системі безпосередньо у терміналі, який переводить на платіжну систему EasyPay, і через неї можна карту, яка підключена до мобільного телефону. Після тестового режиму буде 4 варіанти сплати, тобто крім цих двох вище заданих, які я назвав, буде додана можливість оплати PayPass картою, або якщо вона підв'язана по NFC до телефону, або у спеціально створеному додатку, який станом на сьогодні проходить модерацію у Apple Store та Play Market. QR-коди до завантаження цих додатків будуть розміщені на інформаційних табло та безпосередньо на самих терміналах. Вартість паркування за одну годину – 25 гривень. Тестовий режим платного паркування триватиме до 15 лютого. Ми плануємо вже починати штрафувати водіїв за несплату за паркування. Штраф складає 20-кратний розмір від години паркування – це 500 гривень. Але також повідомлю, що ми з 15 лютого не будемо випускати достатню кількість муніципалів для того, щоб було таке повністю тотальне штрафування. Тобто на протязі місяця ми будемо проводити подвійну роботу. Це буде і штрафування, і попереджувально-роз'яснювальна робота. Ужгородці таку ініціативу переважно підтримують. Ну це ж нормально, щоб платна була парковка в центрі міста любого. Головне, щоб було людям куди пройти і проїхати з колясками. А пройти не є куди. А остальне, да, остальне. Потрібно, але би соблюдали всі правила. Вони написали, я в Фейсбуці подивився, дають там кілька, 15 днів дурака валяти. Та я можу платити, можу не платити. А тут дивіться, два етажі машини, тут треба екскаватор мало потолкати. Місто освободити, щоб може більше класти. Потрібно, но розумно. Так? Я так рахую. Оператором платного паркування є комунальне підприємство «Ужгородпарксервіс», яке в свою чергу сплачує транспортний збір у розмірі 44 гривні 80 копійок в день за одне місце до міського бюджету.